Шановні колеги, проблемам вольового синдрому на сьогодні виділяється дуже багато часу. Владислав Володимирович в своїй лекції розказував про біль у спині. Хочу зупинитися на епідеміології хронічного вольового синдрому. На сьогоднішній день, по даним великим досліджень, які були проведені в Європі, в Північній Америці, приблизно кожна п'ята людина відчуває хронічний, сильний або помірний біль, що складає загальну поширеність 20-25%. Частота хронічного болю збільшується з віком, і у людей старше 65 років, в залежності від того, чи проживають вони в родині, чи проживають в будинках інтернатної допомоги, може відрізнятися від 25 до 76% або сягати 83-93%. Найчастіші причини хронічного болю у дорослих – це захворювання опорно-рухового апарату. На першому місці це біль в нижній частині спини, яка за щомісячною поширеністю сягає майже 50%, біль в грудному відділі хребта майже 35%, біль у шиї до 45%, біль у плечі до 31%, біль у колінних суглобах 28%, біль у гомілково-ступневих суглобах стопі та великому пальці стопі. Отже, основна категорія пацієнтів з хронічним болем у спині – це особи літнього віку із захворюваннями опорно-рухового апарату. Щодо лікування болю цієї категорії осіб, згідно більшості рекомендацій, зокрема, які були узагальнені в роботі 2018 року, легкий біль рекомендується лікувати зі застосуванням ацетаминофену, біль помірної інтенсивності або легкий біль, який не чутливий до ацетаминофену, зі застосуванням нестероїдних протизапальних препаратів і біль рефрактерний до нестероїдних протизапальних препаратів зі застосуванням опіоїдів. Отже, основні препарати, які на сьогодні застосовуються для лікування болю, це нестероїдні протизапальні препарати. І вони рекомендуються більшістю настанов і міжнародних, і національних, що призводить до того, що близько, зокрема, 50% пацієнтів з осторотрозом в США і Європі приймають нестероїдні протизапальні препарати. Вибір нестероїдного протизапального препарату у людей літнього віку залежить переважно від наявної коморбідності та профілю безпеки препарату більшою мірою, ніж від захворювання, яке є причиною больового синдрому. Згідно роботи 2019 року, на сьогодні показано, що всі НПЗП мають потенційну гастроінтестинальну та кардіоваскулярну токсичність, що ризик виникнення серцево-судинних подій перевищений при застосуванні всіх нестероїдних протизапальних препаратів, що підвищений ризик виникнення гострого інфаркту міокарда існує при всіх нестероїдних протизапальних препаратах за умови застосування їх понад 7 днів, що всі нестероїдні протизапальні препарати асоціюються з підвищеним ризиком ниркової недостатності. І крім того, підвищена смертність у пацієнтів з остеоартрозом великих суглобів частково може бути пояснення застосуванням у цієї категорії пацієнтів нестероїдних протизапальних препаратів. Було проведено дуже багато різних досліджень щодо порівняння ефективності та безпечності препаратів, і більшість досліджень зупиняється на тому, зокрема дослідження ІМПРУ, що найбільш ефективним препаратом як поєднання результативності і безпечності є препарат мелоксикам. Він викликає найменшу кількість гастроінтестинальних ушкоджень, зокрема в дозі 7,5 мг на добу. В дослідженні ІМПРУ показано, що він викликав найменше тяжких гастроінтестинальних ушкоджень. Крім того, він має дуже низьку печінкову токсичність. Щодо впливу на щодо кардіоваскулярних ускладнень. Сам остеоартроз викликає, підвищує ризик кардіоваскулярних ускладнень. Так показано, що ризик загальних кардіоваскулярних ускладнень збільшується у пацієнтів з моменту встановлення діагнозу остеоартрозу десь з 11% до 26% у тих пацієнтів, які вже мають тяжку ступінь остеоартрозу і йдуть на ендопротезування. Ризик розвитку серцевої недостатності також від 30 до 45%. І ризик розвитку ішемічної хвороби серця та інфаркту міокарда від 9 до 46%. Отже, у цієї категорії пацієнтів найбільш важливо вибирати препарат з низьким кардіоваскулярним ризиком. Серед досліджень, присвячених безпечності нестероїдних протизапальних препаратів, для мелоксикаму була показана
хороша кардіоваскулярна безпечність, яка не викликала підвищення напрямків, прогресування артеріальної гіпертензії та підвищення частоти інфаркту міокарду. Зокрема, ще важливим є поєднання препаратів нестероїдних протизапальних з низькими дозами препаратів аспірину, які часто застосовуються пацієнтів з кардіоваскулярним ризиком. І в цій ситуації мелоксикам також показав себе з гарного боку. Але не дивлячись на велику кількість препарату, на велику кількість досліджень, якщо подивитись на поширеність больових синдромів, зрозуміло, що питання знеболення на сьогодні не вирішене. Тому пошук нових шляхів продовжується, і цей пошук на сьогодні має два напрямки. Це пошук як нових препаратів і хімічних формул, так і нових шляхів вже відомих і безпечних препаратів. Щодо нових шляхів, на сьогодні був розроблений новий дисперпований препарат мелоксикам. Переваги цього препарату – це препарат, який розчинюється в ротовій порожнині, за рахунок чого уникається його транспорт через шлунково-кишковий тракт, чим знижується і кількість побічних ефектів, а також знижується втрата препарату через на шлунково-кишковому тракті. Цей препарат має певні переваги, зокрема, можливість використання у пацієнтів, які не можуть ковтати. Це пацієнти з дисфагією при неврологічних захворюваннях, а також лежачі пацієнти. Це пацієнти, які відмовляються від ковтання таблеток. Це педіатричні пацієнти, геріатричні пацієнти та психіатричні пацієнти. Така форма препарату покращує дотримання регулярності прийому, зокрема для працюючих людей, для людей у подорожах, які не мають вільного доступу до води в певний момент, який для прийому препарату. Така форма препарату також більш зручна у порівнянні з краплями, тому що забезпечує більш точне дозування. І раніший початок смоктування ліків призводить до того, що дія препарату починається раніше. При проведенні дослідження біоеквівалентності показано, що вже через 2 хвилини такий препарат розсмоктується, розчиняється на 60%, в той час як звичайний на 20%, що безумовно приводить до того, що пікова концентрація такого препарату також настає раніше десь на 20% у порівнянні з традиційною таблеткою. В нашому відділі клінічної фізіології та патології опорно-рухового апарату під керівництвом професора Поворозняка було розпочато дослідження ефективності ородиспергованої форми мелоксикам у пацієнтах з остеоартродом колінних суглобів. Це перші попередні результати. На сьогодні включено 12 пацієнтів, середній вік 65 років, маса 78 кг, індекс маси тіла 30. Усі пацієнти мають гонартроз, підтверджений клінічними методами та за даними рентгенографії 2-3 стадії за Келгреном Лоренцем. Інтенсивність больового синдрому на етапі включення не менше 40 мм за важ. На момент початку дослідження клінічні прояви оцінені за шкалою ВОМАК. ВОМАК біль склав 42,3, ВОМАК скутість 52,7 і ВОМАК функціональні обмеження 51,1. Пацієнти приймали ородисперговану форму мелоксикаму в дозі 7,5 мг 2 рази на добу протягом 10 днів. Через 10 днів ми отримали наступні результати. Больовий синдром за шкалою ВОМАК знизився, довірогідно знизився на 24%, скутість знизилась на 41%, обмеження функціональних можливостей зменшилося на 31%. Функціональні можливості, оцінені завдяки функціональним тестам, також були вірогідно краще, зокрема час, який потрібно було для проходження 3 метрів, став вірогідно меншим, і також зменшився час на виконання тесту сісти встати, який є патогномонічним для пацієнтів з остеоартрозом колінних суглобів. Безпечність цього препарату ми перевіряли з опитуванням пацієнтів щодо виникнення побічних ефектів та із визначення трансаміназ. Трансамінази, вірогідно, не відрізнялись до початку та після завершення 10-денного прийому. Активних скарг пацієнти не висловлювали. Отже, висновки. Застосування мелоксикаму у хворих з остеоартрозом колінних суглобів є ефективним та безпечним. Мелоксикам в дозі 7,5 мг 2 рази на добу ефективно знижував інтенсивність больового синдрому, скутість та покращував повсякденну активність. Препарат мелоксикам у хворих з остеоартрозом колінних суглобів не викликав побічних ефектів та не впливав на показники трансаміназ. Дякую за увагу. Є запитання? Пацієнт. Зараз буде